сьогоднішня подія – це співпраця проєкту Олега Юрова «Тисячу квартир дружин справжніх героїв» і нашої спільноти «Ми разом дружини полеглих героїв». Тут представлені понад 100 картин, кожна з якої має свою історію. Історію кохання, історію життя. І, на жаль, незважаючи на те, що кожна історія неймовірно різна, всі вони завершуються однаково. І ця виставка сьогоднішня – це про наших героїв. Це про пам'ять, це про кохання, яке нікуди не зникає і нікуди не дівається. Ми несемо його в собі і не даємо світу забути про героїв, які поклали життя за те, щоб наше суспільство надалі могло називати себе українським суспільством. В нашому поколінні неймовірна величезна кількість молодих вдів, жінок, які втратили землю під своїми руками. Це про пам'ять, про кохання, про перемогу. Адже до нашої виставки, до події відкриття долучилася неймовірна кількість митців. І просто виступу на відкриття – це переросло в музично-поетичний фестиваль «Маємо жити». Адже, як би там не було, ми жінки, ми українки, ми сильні. І наші чоловіки будуть лишатися. Десять місяців тому з'явилася ідея провести майстер-клас для жінок, які втратили чоловіків на війні. І я провів перший майстер-клас і зрозумів, що треба зробити щось більше, бо вони просто пішли додому і все. Тому виникла ідея цієї виставки ще тоді. Я подумав, що якщо буде виставка 100 картин, то ми їх намалюємо, знайдемо там якісь кошти, ресурси. І напишемо до них такі історії кохання, то це буде дуже круто, бо це об'єднає цих дівчат, це дасть їм можливість прославити своїх чоловіків, і це витягне їх, ну, допоможе їм вийти з того горя, в якому вони знаходяться. І ось це, оце результат, це якраз зараз. Написати картину, я не знала, що саме я хочу. Але перше, що в мене відгукнулося в голові, мій коханий – це моє сонце. А я його сонце. Він навіть один раз приніс, і ми вдома танцювали під мелодію «Калуш, ти моя сонячна». І я знайшла дуже відому картину, яку мені захотілося перемалювати, але трошки додати щось своє. І тому я вважаю, що саме Вова допоміг мені все це організувати, зібрати, дав сил на все це. І це сонце, воно настільки потужне. Я думаю, що всі цю енергію відчують.